У селі Лух на Рахівщині повністю відремонтували дорожнє покриття. На маршруті національного значення Н-09 Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ-Львів ремонт триває одразу в кількох населених пунктах, а на певних ділянках роботи – на фінальному етапі. Як зазначають у підрядній організації, в Лузі вже нанесли поперечну та поздовжню розмітку, а також позначили пішохідні переходи. Окрім цього, для зручності та безпеки пішоходів і водіїв у населеному пункті відновили тротуари і встановили бар'єрне огородження. Масштабні роботи з відновлення дорожньої інфраструктури області тривають завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».